країні розширився. І ви це добре знаєте. Чекаєте, поки всі зберуться? Зберуться! Щоб ви не брехали! Ну, прочитай, будь ласка, що ти написав. Люди знають Даша, правду, і ви дістали людей до кісток. Чоловіки, не поможіть нам. Підійдіть до дітей. Ми не хочемо жити на вулиці, ми такі ж самі люди, як і ви. Що з цих дверей ми хочемо жити так, як і усі. Заходять. Тому не треба головою махати. Жінка, он вийшла, бачите? І всі молодець. Свої дякую. Не болуйте, діти, немає у вас дітей. Гріх берете на душу. Ти можеш багато людей. Покайтеся, поки не пізно, виходьте. Виходьте, нас мало, але буде дуже багато. Ви самі цього просите. Просите кожного дня. По всіх куточках країни. Чим більше вони нам не відповідають, тим більше вони гріху. Даже пить.